Буквально зараз відбувається засідання Ради директорів Європейського банку розвитку і реконструкції. І от 5 хвилин тому розпочався розгляд українського питання. Ми очікуємо, що Рада директорів Європейського банку розвитку і реконструкції підтримає рішення щодо надання додатково в Україні 300 мільйонів доларів США на те, щоб закупити газ для потреб української економіки на західному кордоні. В тому випадку, якщо таке рішення буде позитивно ухвалене, то відповідно «Нафтогаз» за процедурами Європейського банку розвитку і реконструкції проведе відповідний тендер з тією метою, щоб на 300 мільйонів доларів США придбати газ для української економіки саме на західному кордоні. Прийняття такого позитивного рішення дасть можливість до кінця поточного року розблокувати і отримати ще 500 мільйонів доларів США від Світового банку. Таким чином, загальний пакет фінансових коштів, який необхідний для того, щоб пройти зиму, складає близько 1,3 мільярда доларів США, з яких 500 мільйонів вже на рахунках «Нафтогазу», 300 мільйонів, сподіваюся, на позитивне рішення Європейського банку розвитку і реконструкції, і 500 мільйонів доларів до кінця поточного року Світовий банк також надасть для НАК «Нафтогаз України» під державні гарантії для відповідного закупівлі газу і проходження опалювального сезону.